прямому ефірі на каналі ТВ5. Новини у студії Кіра Овес. Вітаю. За останню добу в області зареєстровано 38 випадків захворювання на COVID-19. У Запоріжжі 21 новий хворий, 5 у Пологівському районі, 3 у Запорізькому. У Мелітополі, Мелітопольському та Якимівському районах по 2, по 1 в Бердянську, Вільнянському та Новомиколаївському районах. Одужала 21 людина. Летальних випадків не зареєстровано, повідомляє Запорізький обласний лабораторний центр МОЗ України. Продовжує лікувати 650 хворих, із яких 146 в стаціонарах, 504 на дому в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. Протягом 30 серпня обстежено 555 осіб. Всі на базі Запорізького обласного лабораторного центру МОЗ України. Виявлено 38 нових випадків захворювання. Нагадуємо, що на фоні послаблення карантинних заходів єдиним заходом профілактики є дотримання маскового режиму, соціальної дистанції та гігієни рук. Останній день літа, а відпочинок продовжується. Майже 900 дітей пільгових категорій нині перебувають в оздоровчих закладах Запорізької області. До середини вересня вони будуть відпочивати на морі у Кирилівці, Приморську та Бердянську. Під час першої зміни у серпні оздоровились близько 1000 дітей. Жодного випадку коронавірусу зафіксовано не було. Загалом на оздоровчу кампанію в регіоні з державного бюджету витратили 25 мільйонів гривень. Тим часом голова облдержадміністрації запевнив, до нового навчального року реалізовано необхідні профілактичні та протиепідемічні заходи. Заклади освіти забезпечені безконтактними термометрами, дезінфікуючими засобами та засобами індивідуального захисту. Також відведені приміщення для тимчасового перебування учнів в разі виявлення ознак коронавірусу. Визначено регламент роботи закладів освіти та правила поведінки батьків і учнів. Доступна медицина для всіх. Активісти партії «Порядок» реалізують обласний соціальний проект «День здоров'я», в межах якого жителі сіл та віддалених районів можуть отримати консультацію вузьких спеціалістів. Зазвичай людям доводиться долати по кількадесят кілометрів, аби отримати допомогу. Але у межах проекту лікарі ведуть безкоштовний прийом просто біля житлових будинків, розповідає Юлія Пасько. Я відчуваю, що моє праве гірше. Ну, а про голосові зв'язки я тут багато і балакати не буду, тому що це, мабуть, професійне, що все життя, що то розмовляю, то співаю. Пан Юрій – житель села Біленьке. Сьогодні, аби потрапити до вузького спеціаліста на прийом, йому не довелося долати 30 кілометрів, адже лікарі приїхали самі. Місцеві змогли отримати консультацію фахівців з обласної лікарні – отоларинголога, офтальмолога та невропатолога. Зараз вже я пройшов лора, він мені призначив зустріч. Тепер я в черзі до окуліста, тому що в мене є невеличка проблема. Ну і до невропатолога теж завітаю. Я думаю, що він поганого не порадить. У Біленькому живе близько 5000 людей. Медичну допомогу вони можуть отримати у місцевому центрі первинної медико-санітарної допомоги. Але тут можна звернутися лише до терапевта та педіатра. На прийом до вузьких спеціалістів доводиться їхати до Запоріжжя. Навіть я не пенсіонер, і то мені легше поїхати своєю машиною або когось там нанімати треба. На маршрутці це треба їхати до Бабурки, а потім там пересадка і їхати в Верхню Фортицю. Неудобно. І ще там підніматися наверх, тобто це трохи проблематично. Соціальний проєкт «День здоров'я» реалізують активісти партії «Порядок». Кажуть, що так хочуть наблизити жителів найвіддаленіших населених пунктів області до кваліфікованої медичної допомоги. Такі речі повинні бути, особливо в сільській місцевості, де немає медицини, де немає навіть аптек, де закриваються ФАПи, де немає порядку з ліками. І наше завдання, завдання партії «Порядок», саме навести порядок у цій сфері, для того, щоб у населення, особливо сільських територій, був доступ до лікарів, щоб вони не їхали за 20, 30, 40 кілометрів до райцентру, а могли отримати якісну і кваліфіковану допомогу безпосередньо у себе в селі. Протягом дня лікарів відвідали близько сотні жителів села Біленьке. На прийом приходили переважно люди поважного віку. Найбільша черга була до офтальмолога. Тут надавали не лише консультацію, а й перевіряли зір та підбирали окуляри. За словами активістів партії «Порядок», жителі регіону мають отримувати медичну допомогу вчасно та якісно. Для цього потрібно робити конкретні кроки.
передбачити в штаті відповідних лікувальних закладів таких вузьких спеціалістів. Адже ми бачимо, що на сьогоднішній день дуже великий запит на профільних спеціалістів і кардіологів, і хірургів, і невропатологів. Тому завдання і наше в тому числі, завдання зробити так, щоб був наведений порядок саме в цій сфері, щоб ці лікарі з'явились, власне кажучи, в цих селах. А сьогодні ми конкретним прикладом показуємо, як це робити. І сподіваємося, що все ж таки влада дослухається і зробить так, щоб і в селах, і в маленьких населених пунктах були фахові спеціалісти, які зможуть якісно і, головне, своєчасно поставити і діагноз, і надати допомогу, не тільки первинну. Виїзний прийом лікарів неабияк оцінили і місцеві жителі, які буквально за півгодини змогли відвідати трьох спеціалістів. Дуже добра ідея, і мені дуже пощастило, що я попала до лікарів, тому що щоб попасти до окуліста, до лора чи до невропатолога, треба їхати в місто, а це не дуже зручно, не тільки мені, а й пенсіонерам, так що нам дуже повезло. Я хочу подякувати партії «Порядок», а також особисто Володимировичу Подорожку за те, що він скільки приділяє уваги нашій громаді, нашому селу. Виїзні прийоми лікарів активісти партії «Порядок» організовують в різних районах області. Це один з кроків на шляху до наведення порядку у системі охорони здоров'я регіону. Юлія Пасько, Іван Дем'яненко, ТВ5. Живі, поки пам'ятаємо. Запоріжжя разом з усією країною згадало подвиги захисників, які загинули за незалежність нашої держави. 29 серпня – День пам'яті, офіційно започаткований президентом України у минулому році. Це вже шості роковини Іловайської трагедії, у якій загинули 366 українських військових. Луїза Шубіна продовжить. Він мав стати юристом, але обрав професію військового і захист країни. З початком війни на Донбасі добровольцем пішов на фронт. Михайлу Гончаренку було 23 роки, коли його прийняли до загону швидкого реагування 93-й окремій механізованій бригаді. Для нього це була велика честь, я пам'ятаю цю радість. Він багато не міг тоді розказувати по телефону, але я це відчувала все одно. Це був 14-й рік, початок війни. Це була Донецька область. І одного разу, повертаючись з завдання, вони потрапили у засідку. 23 липня 2014 року неподалік села Лозове Донецької області терористи обстріляли колону українських військових. Пізніше вже мені стало відомо, що на їх групу вже давно полювали, бо їх знали, слідкували за ними і давно вже полювали на них. Вони попали у засідку, і Михайло прикривав відхід групи. Він був важко поранений і живим вже не повернувся. Мати сповістила про це телефоном. Після того Галина Анатоліївна присвятила себе волонтерству. От уже кілька років допомагає військовим на фронті на чолі волонтерського центру «Солдатський привал». З того часу я займаюся допомогою армії, їжу на фронт кілька разів на місяць, допомагаю, чим можу. Бо вважаю, що це мій обов'язок як українки, як громадянки, як мами. І мені хочеться, щоб мені не було соромно перед моїм сином. 29 серпня у Всеукраїнський день пам'яті Галина Гончаренко разом із іншими родинами загиблих військовослужбовців прийшла до Алеї захисників України на мітинг реквієм. Як відомо, 29 серпня 2014 року розпочався вихід українських військових з оточення під Іловайськом на Донеччину. За офіційними даними, тоді загинуло 366 українських військових і правоохоронців, 429 були поранені, 128 попали в полон, 158 вважаються зниклими безвісти. Я схиляю голову перед родинами загиблих героїв. Вони назавжди житимуть в пам'яті, як борці за світле майбутнє України. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв. Я ветеран полку Азов, у нас в Азові всі імена. На всіх почесних шикуваннях вигукуються і є така фраза, виходить боєць і каже: «В строю». Це робиться навмисно для того, щоб кожен живий розумів, що, не дай Боже,
він віддасть життя за державу, за волю, за свободу. Він продовжить бути в стаю, і пам'ять про нього не зникне. У руках та на грудях присутніх символічні соняхи. Ці рослини квітнули у ті трагічні серпневі дні в Іловайську. В знак пам'яті вся країна кладе соняхи до стел та могил загиблих захисників, пригадуючи історії подвигів. Лиза Шубіна, Віталій Подолян, ТВ5. У Дніпрорудному продовжують наводити порядок на дитячих майданчиках. Активісти партії «Порядок» разом із місцевими прибирають, фарбують ігрові елементи, лавки та огорожі. Днями влаштували такий суботник разом із жителями 4 будинків по вулиці Центральній. Тут мешкають десятки дітлахів, які щодня грають на цьому майданчику. Вони разом із батьками також долучилися до прибирання. Я люблю допомагати, і от я вирішила покрасити. За кілька годин спільними зусиллями не тільки пофарбували все на майданчику, а й підстригли кущі та газон на території. Привезли майже 10 тонн піску. Активісти партії «Порядок» наголошують, разом із ініціативними місцянами продовжують наводити порядок у Дніпрорудному. Вдячність велика усім батькам, усім жителям цього мікрорайону, я б сказав би маленько, за те, що вони запросили нас, саме проявили цю ініціативу своїми зусиллями. Вони разом зі своїми дітками, разом з молодіжною організацією Запорізького залізорудного комбінату. Сьогодні ми робимо наше місто яскравим, ярким і робимо все для того, щоб порядок був не тільки в наших умах, це дуже важливо, щоб порядок був в душі, щоб порядок був на містечках, щоб було гарно в нашому місті. Інтелектуальний батл. У Запоріжжі відбулася 3-я гра відкритого турніру «Що, де, коли». Просто неба. За перемогу боролись 17 команд, які пройшли 2 тури по 9 запитань, здебільшого на ерудицію. Наша Милослава Бондаренко долучилась до заходу та розповість подробиці. Свої місця за ігровими столами «Просто неба» зайняли 17 команд. Вони знову шукають відповідь на питання «Що, де, коли». Розминка і 2 тури по 9 запитань. Цього разу більшість з них, кажуть гравці, саме на ерудицію. Більшість питань все-таки це історичні назнання, тобто є факти, які просто знаєш, і коли їх знаєш, звісно, легко відповідати, тобто це просто багато знання. Ну і, звісно, можна просто логічно додуматися, взяти питання, його почати якось розкручувати, до чого-то прив'язатися, і від цього відійти. А місце зустрічі, правила гри та ведучі у новому сезоні теж не змінні. А от команд побільшало, кажуть організатори, оскільки вік учасників не обмежений. Це була моя мрія. Мені завжди дуже хотілося хоча б раз посидіти за дзеркальним столом. Ми завжди з моїми рідними дивилися ці «Що, де, коли». Це було прям вау. І ось коли мені виповнилось 30 років, я зрозуміла, що певно якраз час. Однак, щоб знайти правильну відповідь, інтелектуалам довелося підключити не лише свої знання, а й стресостійкість під час вирішальних питань. 8, 7, 6. Це неймовірне відчуття, коли в кінці, особливо на останніх секундах, правильна відповідь, особливо якщо це фінальне питання, воно вирішальне, це просто дуже-дуже круто. Запекла гра тривала протягом 3 годин. Переможця відкритого турніру «Що, де, коли» визначать вже у фіналі. Цьому передуватиме ще кілька етапів. Вже наступної неділі розпочнеться серія півфіналів, яких буде 2. У півфіналах визначаються команди-фіналісти, які будуть приймати участь у фіналі та змагатись за дуже серйозні призи. Милослава Бондаренко, Дмитро Сахно, ТВ5. Документальний фільм «Життя після людей» дивіться за кілька хвилин на каналі ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 17-й годині.